Привіт, на латифундисті. Лютий 2023 року. Рівно рік тому Росія вторглася в Україну. Символічно, що ми зараз знаходимося у Гостомелі, адже оборона Гостомельського аеропорту стала однією із знакових перемог у перші дні війни і сподівання на те, що ми вистоїмо. Неподалік від мене знаходиться сам аеропорт, а також аграрне підприємство Green Deal. Це один з найбільших виробників і переробників овочевої групи в Україні. Компанія застала всі жахіття перших днів війни. Як це було і чим живе компанія зараз у нашому репортажі? Мені з Києва дзвонять, я балакаю. Коли я гати, так ми ховалися з Володією. Отак от, осколки летять, а люди там. Так що тут була війна. У котрі вам там дзвонили, і сільпо так, кажуть. Сільпо дзвонить і каже, так картоплю ви везете запаковану чи не везете? Ми кажемо, війна. Та яка війна, давайте картоплю. Ми працювали, війна почалася. Я стояв отут, і йшли гелікоптери. 34, ну летіли, ну та хай летять собі. І вони почали бомбити. Аеропорт від цього місця 800 метрів. Бомби були такої потужності, що осколки прямо над головою. І таких вибухів я в своєму житті ще не чув. Зразу сховали всіх людей під землю. Тут у нас є сховище під землю. І почали їх відправляти додому групами. Нікого не поранило, всі... Дякуючи Богу, дякую. Всі живі, да. І на це у нас пішло 2 дні. І за ці 2 дні якраз війна йшла десь 800 метрів від нас. Аеропорт. Потім вони почали рухатися сюди. Фізично сюди навіть росіяни зайшли. Лінія зіткнення була десь на лінії Ірпіня. А Гостомель і Буча, тут були росіяни. Тут вивалили вони БТРами і працювали тут і стрілковим обладнанням, і ракетами. 27-му вже не могли сюди потрапити. І 28-го, 29-го, кінець лютого місяця, тут були основні руйнування. Точка У прилетіла туди далі. От ви бачите, це на цю будівлю теж 2-3 ракети прилетіло. На ту будівлю теж в дах прилетіло. На велику нашу заводську будівлю теж були порушені 4 камери, дах був порушений. Тобто порушили і сільхозтехніку, і виробництво, там, де у нас 2 цеха, які і упаковував продукцію. Тобто ви чули ці всі епохальні звуки боїв за аеродром Антонова? Так, тут йшов бій, гелікоптери залітали декілька разів. 2 гелікоптери наші збили зразу. Потім вони ще одна волна була із гелікоптерами. Вони дуже потужно обстрілювали аеропорт Антонова. По інерції вам доставалось, да? Бо обстрілювали саме так. Аеропорт і просто так. по вам попадало, так. Бо ви в безпосередній близькості так. Знаходитесь. І тому так. Точка У, і точка, а ми У, знаємо да, їхню, да. Високоточну, да, їхню зброю там в лапках. У вас є враження, отак майже рік, да, від дати вторгнення, що якби ми не відбили тоді аеропорт, хто знає, як би далі пішло? 100%. Аеропорт Антонова їх зупинив. Взагалі Гостомель їх зупинив. Вони тут застряли. Я був в Бучі, і я розумів всі ці бої, я все це на собі якби пережив. І знаю, що якби не Гостомель, поки була зв'язок, поки ще можна було якось там смс-ками перекидуватися, то інфа доходила. А потім, коли вже не було нічого, ні зв'язку, ніякі мережі не працювали, тоді ми вже вияснили після того, як наші військові відновили, деокупували цю територію. А в Бучі ви були як довго? За 2 дні до зачистки наші розвідники написали смс-ку, сказали, щоб я виходив, бо буде зачистка. І я останнім ешелоном вийшов з Бучі. Тобто ви майже весь березень? Так. Ви були в Бучі? До кінця Бучі, так.
Я не уявляю, що ви пережили. Було. Біля мене за 10 метрів розірвалася ракета і мене так трошки навіть контузило. Розкажіть про все господарство ваше. Господарство вирощує овочі, картоплю, цибулю і моркву, і бурячок. І ці овочі вирощуються тут поряд, на відстані до 1 кілометра. Тут всі наші поля. Ми робимо дуже сучасні технології, все вирощуємо на зрошенні. Ми приміняємо різні сенсори і датчики по вологості, по мікро-макроелементам, і це ми все відпрацьовуємо і получаємо продукцію. У нас біля 14 тисяч тонн ми можемо зберігати одночасно продукції. Оце цей офіс, який треба повністю рівняти з землею, треба розбиратися все, бо воно там розбито. Кабінет, перший, другий кабінет. Бухгалтерия, торговый отдел, главный бухгалтер, кухня, мой кабинет, финансовый директор, кабинет президента компании. Я себе жив в своей жизни, все было гарно и красиво. Цю будівлю експерти кажуть, треба повністю зносити. Тут була слісарна майстерня, тут працювали люди, які робили контейнера, ремонтували контейнера. Це все приміщення для зрошення, для механіків, для виробництва продукції в полі. Тут було 6 генераторів для полівних станцій. Тут була повністю система на 60 гектар для крапельного зрошення, на 10 гектар для спринкерного зрошення. Ми з німецької компанії колись, воно дуже сучасне було сховище. Тепер воно це все пошкоджене. Біля 4 тисяч квадратних метрів будівля розбита. Тут стояли компресора, а це іспарителі. А оце приміщення. Тут всі стіни, колони був нанесений пенополіуретан товстим слоєм. І це приміщення працювало як холодильне приміщення. Тут 1000 квадратних метрів, і тут зберігалося до 1200-1300 тонн бурячка. Прильоти були в дах, і воно все горіло, вигоріло, і зруйноване, його відновити неможливо, його повинно зносити. Вам зараз буде де зберігати? От ви посієтеся? Так, у нас в головному корпусі є камери для зберігання. Звісно, буде бракувати 1000 тонн, ну, що зробиш. Тут стояло біля 3000 контейнерів. Якби не було снігу, було видно цвяхи згорівших контейнерів. От вон там воронка, там прильот був і все це горіло. І оце все горіло. Тут теж був невеличкий цех, де була підготовка. От ви бачите, що тут, в якому воно стані. Цей склад, де ви бачили, що дах був розрушений, все. Та-та. І оцей трактор теж стояв в складі, він був побитий, ми його вже відновили, як змогли. Отак, на закльопках і на цьому. Ми в Тернополі вирощували 130 гектар картоплі. Наші партнери, дякуючи Богу і їм, дозволили вирощувати картоплю, і бо тут було все заміновано. Це Continent Farm. Колишня мрія. Да. Вони ж 2000 гектар картоплі, здається, почали. Так, сіяти. Так. Більше технологія безрощення відома для Continent. Вони розуміються краще, тому що ми їх на 100% слухали, як вирощують. Але слухайте, це така гарна історія успіху, коли комусь погано, а тут вчорашній конкурент протягує руку. Так. Continental Farms ми працюємо дуже давно, біля 6-7 років. Раніше закупляли у них картоплю. Коли у нас недостатньо було нашої, ми вирощували нашу, реалізовували і докупляли у наших партнерів. Для своєї переробки? Для своєї переробки. І Continental Farms дуже приділяє велику увагу якості і технології
дякуючи кураторам картопляного бізнесу у них, Вільяму Василюбу Лохівському, головному агроному. Ми всіх їх знаємо, ми товаришуємо. І потім ми купляли у них насіння для нашої, для вирощування картоплі вже на наших площах. І в цьому році вони відкликнулися і дозволили біля їхньої бази вирощувати картоплю, тобто допомогли нам, образно говоря. Ми надали їм насіння, і вони надали свої потужності для вирощування. І в такої колаборації ми змогли вирости біля 4,5 тисяч тонн картоплі. Часть з них залишилась в сховищі, часть ми перевезли з Тернопільської області до нашої бази. Заходимо у великий ангар, де зберігалася вся техніка польова, сховища, 1300 квадратів, десь так. Впала криша, попали попадання, кудись було. Спеціалісти це виясняють. Зараз ви бачите зовсім уже другу будівлю. Це вже новий дах, який ми відновили. А цього даху зовсім не було. Бомби розбили цю будівлю і розбили всю техніку. Це комбайн Гріме, це сажалка Гріме. Ми її вже розібрали. Оці всі запчастини – це вже наші. Ми вирізали, поставили. Це все від осколків. Це ми все відновили. І почнемо на той неділі, на слідуючій неділі збирати вже сажалку. Чекаємо з Німеччини запасні частини на цю сажалку. І сажалка буде відновлюватися. І плануємо в кінці березня, на початку квітня зайти в поле і працювати на наших уже полях на зрошенні. Це, власне, той самий склад, де якраз була вся техніка, і так, де був прямий прильот, так, і те, що і ми так бачили на кадрах, так, посічена, так, посічена так, техніка. Так. Ми розібрали два оприскувача, були розбиті вони повністю осколками. Ту суботу-неділю ми запаяли. Запаяли ці ємності. Він зараз покрасить там, де було переварено і те, що було зруйновано, і будемо монтувати, ставити на місце ці ємності. Тобто ми відновлюємо оприскувачі. Якщо підійти до комбайна морквяного, то який розмір осколка, який пробив таку балку, так суттєво пошкодив якби комбайн. А це ми вже латаємо і будемо готові виходити, коли почнеться збір моркви. Ми виходимо і плануємо до 50 гектар посіяти моркви. Ви знаєте, південь в окупації, неможливо зайти в ті поля, які окуповані. І якщо є можливість вирощувати моркву, то треба вирощувати моркву і цибулю, щоб у нас ціна була нормальна така, яка повинна бути. Ну не 35 гривень кілограм моркви для України – це жах. Морква вирощується тільки на зрошенні, і цибулю теж на зрошенні. Нам треба і капельне зрошення, і зрошення дощуванням. Це зрошення без генератора не працює. І от ви бачили, там згоріло в нас 5 генераторів, і нам треба ці 5 генераторів, і де їх брати. Наскільки вигідно займатися цими культурами? Вигідно займатися всім, що тобі подобається, раз. І якщо воно тобі подобається, ти домагаєшся довести це до вдосконалення. Якщо взяти картоплю на ринку, купити і помити, то ти 60-70% ти відбракуєш і викинеш буквально, бо вона не видна її. Ми миємо картоплю свою, ми вирощуємо продукт, в якого процент переробки там до 90% виходить. Процент переробки великий, відповідальний, собівартість менша. Тобто контролюєш – заробляєш, не контролюєш – втрачаєш. Сергій Борисович, всі 700 гектарів будете засівати, чи у вас просто техніки для цього не набереться? Від якоїсь культури будете відмовлятися, чи всього потрошку? Це все буде залежати від зрошення. Якщо ми співаємо від Ренке, від американської компанії, отримати запчастини для наших полівних установок, так? І ми працюємо з нашими компаніями українськими по капельному зрошенню, оце якщо ми успіваємо це все стягнути до
кінця березня до початку квітня. Тоді у нас план такий, що ми там вирощуємо там до 100 гектар картоплі, до 60 гектар моркви і цибуля, а остальне будемо засівати зерновими. Тут вибиті вікна були, да, наскільки стекла? Да, розбита повністю надо панель, вікна. Панель, да. Да, відновлять. Ця резина, диски були теж побиті, ми вже відновили, він стоїть на своїх ногах якби. Зараз працюють хлопці над цими тракторами. Плануємо отримати запасні частини і відновлювати ці трактора на протязі цих двох місяців. Сергій Борисович, Агроальянс, Рейнке йдуть на зустріч? Якось там якісь лояльні більш умови пропонують з огляду на те, що от ми бачимо? Дякуючи їм, вони залишаються нашими партнерами. Ну, повинні мати гроші, вони ж теж не можуть нам донатувати за це все. Ні, зрозуміло, це не благодійність, але ну, менше з тим якісь, не знаю, можливо, більш лояльні такі відсрочки там. Ну, зараз якраз плануються контракти на поставку запчастин. Ви як комерційний директор можете, як ніхто, розказати, як помінялася робота із рітейлом після 24 лютого? Ми дуже поважаємо наш рітейл і ми працюємо з усіма торгівельними мережами України, і Сільпо, і Екомаркет, і Метро, і Ашан, і Велика Кишеня, і там, Рукавичка, тобто, і Кола Дома, і АТБ Маркет. Тобто, ми розуміємо вимоги кожної мережі і добре працювали до 2022 року. Тобто, можна сказати, що ми випали з ринку в цьому році, тобто у нас не було можливості посіяти увесь борщовий набір, але наші партнери не відкинули нас. І на наступний рік ми вже зараз проговорили обсяги, да, які ми плануємо їм дати і які вони можуть взяти. А чи не ускладнилися розрахунки? Бо з рітейлом, ну давайте руку на серце покладемо, завжди були там нюанси. Вони заморозили, звичайно, виплати, банки заморозили, держава заморозила всі перерахунки, не було ж можливості сплачувати. Як тільки відновилося, потрошки ми почали просити, щоб вони погашали борги. Ми зупинилися десь з дебіторкою біля, напевно, 17-18 мільйонів гривень. З півроку ми бодалися і питались якось забрати свої гроші. Але дякуючи тому, що ми на ринку не перший рік, і у нас є історія відносин, і ми поважаємо їх, вони нас поважають, тому ми знайшли консенсус. Ми десь на 80% десь отримали. Да, отримали те, що у нас було реалізовано до 24 лютого. Ми розуміємо, і нам погано, і їм, тому ми вже пішли на це, на цю паузу, щоб магазин працював і міг реалізовувати наш товар. Тому ми десь пішли на якісь компроміси, як всі українці. Ну, так. Ну, українець може дати компроміс, але тільки не москалю. 100%. У вас простіше, мабуть, згадати, що у вас вціліло? Ну, так. У нас майже нічого не вціліло 100%. Там, де цеха, там, де у нас виробництво, там дуже було пошкоджено і дах, і стіни були пошкоджені. Ця будівля, оцих вікон не було, це все ми відновили, даху не було, це все ми відновили. Тут лежав сніг, всі трактора в снігу. Ви розумієте, що тут можна було тоді відремонтувати, якби ми це не відновили? Тому нам треба було ці робочі місця в першу чергу відновити, щоб можна було вийти в поле і відремонтувати техніку. До речі, скільки людей працює в компанії? Десь 70-80 чоловік. А в кращі часи? 120. А в полівій... Це сезонними працівниками? Ні, сезонними провінційниками десь 150-160. Що у вас було? От, ви зайшли сюди в квітні, да, після звільнення області. Що у вас, не знаю, хоч посівний матеріал, хоч щось у вас збереглося? Чи майже... Ні, ми думали, що у нас збережеться в камерах, там лежало дуже багато картоплі, моркви. Дуже потужно працювали в лютому місяці 22-го. І якби все було, ніхто не думав, що буде так, війна почнеться так раптово. А коли ми сюди прийшли, що ми побачили? Ми побачили згорівше, розбите. В контейнерах стояла
продукція, яка без температурного режиму, вона згнила і пошкодилась. Ми думали, що ми хоч щось отсортуємо. Зібрали там 5 менеджерів, людей не було, нікого не було, самі стали на лінії, почали її сортувати. Ми тільки 4-5 місяців вивозили двома-трьома машинами пошкоджену продукцію. Скільки пішло часу на розмінування? Місяць ми розмінували наші поля, у нас 8 полів. Більше профілактично, чи там у вас були і реально і міни знаходили? І так. Кразні участки. У нас є поля прямо біля Антонова, 100 метрів наше поле. Сергій Борисович, а виробничі лінії, сам завод, наскільки постраждав? Постраждало все. В заводі там біля більше 3000 квадратних метрів даху було знесено. Холодильні камери були розбиті, обладнання холодильне було розбите, і виробничі лінії теж були пошкоджені. Більше 1000 квадратних метрів полів теж осколками було, пол розбитий, електрокари не могли їздити. Оце все літо у нас пішло, поки картопля росла, ми це все відновлювали. На заводі, на виробничих лініях, там теж наслідки прильотів? Чи там самі росіяни заходили, якісь там лінії, може, там чи вирізали, чи щось таке? Бо було відчуття того, що там у них чужі руки побували? Да, вони там побили нам двері в холодильні камери, вони там шукали картоплю, шукали морку, приїжджали, видно, сюди. Що могли поламати, то вони поламали. Ми знаходимося зараз в залі, який уже доводить продукт до кінечного там образно говоря стану. Це вже пакувальне обладнання, бункери прийому, лінії подачі та пакування продукції. Тут 4 потужні стоять системи, які можуть в своєму загальному обсязі фасувати до 100 тонн продукції в день. Митий, откалібрований, фасований, шліфований картоплі, чи морку, чи цибулі. Ковий набор. Сергій Борисович, президент нашої компанії, колись його назвали, в нашому крузі фермерів називають борщменом. Бо він борщмен, все у нас є, окрім капусти. Ну, капусту, якщо треба, ми знайдемо. Ці потужності всі ми привезли з Голландії або з Німеччини. Це все було нове обладнання, і воно вже достатньо десь біля 5-6 років працює. Щось ми доповнювали, тільки додавали якусь мережу, то увеличували обсяги переробки. Колись ми починали з того, що ми побудували сховище в 6 по 9 рік. І я їздив по всій країні, Україні, і закупляв продукцію, щоб наповнити ці сховища. Тобто шукав картоплю, шукав моркву, шукав цибулю, буряк. Ми не могли контролювати якість, бо вона у кожного фермера була своя. А вимоги у ритейлів були відповідні, тому ми перейшли на власне вирощування. І зараз десь біля 500 гектарів під овочами кожен рік до війни ми виробляли. Костянтин, звідки у нас дефіцит картоплі? Україна по держстату вона виробляє біля 20 мільйонів тонн картоплі. Але ж десь 50-60% цієї картоплі просто викидається. Тобто на корм скотулі. Чому? Тому що немає потужних можливостей для зберігання, спеціалізованого зберігання. Тому вона не дозберігається до наступного року, там, до наступного врожаю. Подвір'я, наш звичайний українець, який має якийсь клаптик землі, звичайно саде картоплю, і подвір'я займає в загальному обсязі вирощування біля 85%, 80-85%. Це дуже великий вал. Тому і буває, що і на ціну впливає іменно вирощування в домогосподарства. Ми, як холдинги, займаємо до 15% на ринку України. Тобто хто ж менше, хто ж більше, тобто це враховуючи від там, 50 гектарів та вище. У нас картоплі зазвичай 150-250 гектарів. Якщо професійно підходити до вирощування картоплі від посіву, посадки, полив, збирання, зберігання, то, в принципі, якщо в жовтні її зібрати, то до червня місяця можна її зберегти там, з втратами до 5-6% всього. Ми вже дійшли до таких показників. Ніколи у вас думки не було, що
Що його заморачуватися? Давайте підемо там вирощувати там пшеницю. У нас є партнер, який безпосередньо займається зерновими культурами, а ми овочами. І ми чередуємося полями для того, щоб витримувати сівозміну. Бо морку по моркві не можна вирощувати, картоплю по картоплі – це ж не бажано. Тобто ми повертаємося на третій, на четвертий рік на культуру. Але ж зернові культури та овочі – це різні планети. Зернова культура 4-5 разів ти виходиш в поле, посіяв, підготував почву, посіяв, оприскав, зібрав. На прикладі цибулі у нас тільки фунгіцидних обробок біля 20. Кожен день якась задача є. Або міжрядна обробка, або фунгіцидні обробки, або підкормка добрив. Картопля кожен четвертий, п'ятий день поливається, морква кожен день, цибуля кожен день. Сховище для овочів компанії Green Guild Group, зберігання моркви. Бачимо попадання снаряду, посічені сендвічі. Що з морквою? Морква в нормальному стані. Торф'яників 2 місяці зберігання без температурного режиму. Ну, у вас 100% все в мережі йде, правильно розумію? Тільки в торгівельні мережі, кулінарії торгівельних мереж і переробчі заводи. Це як вареники. До війни ми працювали з Хорікою потужно. Якщо бачили там, десь ви бачили олів'є, то олів'є – це з нашої картоплі, з буряка і з моркою, бо ми і чистимо, і нарізаємо картоплю на кубики, і на слайси. Тобто у вас не лише борщовий набор, у вас вже є олів'єшний набор. Так, ага. Вінегретний. У нас є крахмальні заводи по Україні, біля нас Бородянці є, є в Чернігівській області. Ми віддаємо на крахмаль. Але ж ми стараємося вирости так картоплю, щоб не було чого віддавати на крахмаль. Бо це, якщо ти віддаєш на крахмаль, це вже питання до тебе. Чому ти виростив так, що картопля повинна бути 100% якісна? Взагалі, ми вирощуємо картоплю для торгівельних мереж, сорти для торгівельних мереж, для мийки, пакування для полці в супермаркеті. І також ми вирощуємо картоплю сортів безпосередньо для переробки, тобто для зачистки, для вакуумування. Це різні сорти. Вони відрізняються наявністю крахмалю, сухих речовин. Якщо брати картоплю для переробки в чищеному виді, то вона йде все 100% на переробку, на зачистку. Якщо для миття, то там вихід біля 75%. 25% – це брак, і з ним треба щось зробити. Зараз ми з вами у… Там, це зберігання? Це звичайне сховище, 6 рядів, 6 поверсів. Один контейнер має там 1200 тонн, це європейські розміри контейнеру. На штрих-коді написано, откуда прийшла картопля, якої якості, яка була вага прийомки, яка вага була після переробки. Ага, тобто простежуваність у вас повна? Простежуваність повна, так. Ми рахуємо врожай по впроданому. Тобто не по валу з поля, який ми зібрали, а скільки у нас уїхало. Тобто ми поклали на склад тонну і скільки з цієї тонни ми продали. Оце це є прибуток, а все остальне це просто загальні цифри. Безпосередньо на цій лінії працюють люди. Вон там далі експекційний стіл, де стоять жіночки і дивляться, пройшло якийсь брак чи ні. І над ними, от, ви бачите, де зараз світяться дірки, це попадання якісь касети чи снарядів якого. Тобто прямо над головами це відбувалося в ці перші дні. Ну, на щастя, завод безпосередньо ще… Найменше постраждав. Слава Богу, да, що обладнання живе. Були у нас влучання в дах, десь біля 1500 квадратних метрів ми замінили даху, замінили десь біля 1000 квадратів сендвіч-панелей. Великих руйнувань немає. Тобто переробчий комплекс цілий. Ми зараз на виробництві.
яке займається переробкою брудного продукту. Тобто ми отримуємо брудну картоплю чи морку, вона переходить через бункер, від неї на вібростолі уходить земля, ґрунт, потім йде мийка продукту, з мийки він попадає в поліровку, тут барабан з водою, там щотки стоять, які доводять, відшліфовують продукт і вбирають остаточну якийсь ґрунт. Далі йде калібровка по діаметру і інспектування за стіною фасування. Ми розділили зони, підтримуючи стандарти ХАСПА ISO 22000. Тобто тут картопля і морква? Картопля і морква. А буряк? Морква, картопля, буряк. А, і буряк теж. Да. Цибуля. Потужності виробництва біля 60 тонн картоплі за 12 годин праці та десь 40 тонн моркви. Десь там моркви менше, бурячка більше. Яка з цих культур наймаржинальніша? Можна цілу дисертацію написати на цю тему. Картоплю купляєш насінневий матеріал еліту, вирощуєш першу репродукцію, потім другу, і вона у тебе залишається, ти кожен рік її садиш, і вона десь знижує тобі собівартість. Морку ти купляєш кожен рік насіння, бо це треба обновлювати фонд, це сімечка, ти її купив і посіяв. Але ж, якщо підприємство використовує інтенсивні технології, тобто зрошення, підкормки, захист, моніторинг вологи, моніторинг ґрунту, моніторинг осадів, планування, моніторинг розвитку рослин, NDVI, всі показники, то, в принципі, можна отримувати великий врожай. Великий врожай – це менша собівартість. Ми почали з моркви. І ми вже так досконали, що маємо десь врожайність біля 100 тонн по моркві. Тому вона у нас найнижча в собівартості в вирощуванні. Відповідно, можна планувати якусь маржу. Але взагалі ми не працюємо з монопродуктом. Ми нівелюємо ризики. Сьогоднішній рік ми за дефіцитом на найвелика ціна. Біля 2000 гектарів в Херсонській області, в Каховському районі та і прибережними в цих районах. Тобто дуже великий обсяг моркви та цибулі просто відколовся. В принципі, морква має не менше 30-40% по маржинальності, ти кожен рік можеш отримувати, а то і більше, ну, то в залежності від ситуації на ринку. Якщо взяти загалом мирні часи, то зі 100% переробки всієї продукції скільки вашої, а скільки сторонньої? Власне вирощування домінує. Кожен рік ми його звеличуємо, і ми на 22-й рік ми закрили десь на 95%. Ми вирощуємо 200-230 гектарів, це десь там, від 8 до 10 тисяч тонн. Тобто ми от десь 10% там ми докупляли картоплі. До війни у нас була камера із насіневим матеріалом, була дві камери з товарною картоплею, камера з цибулею була, камера з морквою, це всі по 1000 тонн. І, на жаль, із-за відключення електроенергії, на жаль, із-за війни, а не із-за відключення електроенергії, що вже спонукало цю ето. Тому ми все це вивезли і не змогли репродуцювати, тобто не посадити насіневу картоплю, вивезли. Викинули просто у поля. Що було, то пройшло. З новим кроком зараз потужно стартанемо. Буквально ще декілька слів про SoftFarm. Правильно розумію, що там USAID вам допоміг зайти в цю farming management систему? Ми моніторили себе через програму досліджень Кропіо. Ну, після того, як ми узнали, що є SoftFarm, багато функцій у Кропіо немає, які є у SoftFarm. Тому, дякуючи там USAID і підтримці SoftFarm, в цьому році SoftFarm надало безкоштовний доступ до їхнього ресурсу. І ми на сьогоднішній день бачимо свій земельний банк, рухи по земельному банку, тобто все це контролюємо. Дивимося наші поля, тобто зараз вже почнемо там через місяць планувати якісь роботи агрономічні і будемо вносити туди. Росіяни не чіпали тут, я не знаю, там кабеля там, чи ще щось такого, тобто все ціле? На території залишився наш тракторист, він же охоронець. І він був повністю всю цю, весь цей час тут. Він взяв великий стяг України і ганяв їх тут по всім підприємству,
і виганяв їх з БТР, і не давав заходити. Серйозно? Я шуткую, ну стойся. З цієї історії правда в тому, що залишився одна людина, і вони подивились на нього, поспілкувались, і слава Богу, вони тонули. Ми побачили звичайного роботаря, такого тракториста, який сказав: хлопці, ну майте совість якось. І може з якоїсь причини ми маємо живий комплекс. І, дякуючи Богу, дякуючи Сашу, нашому трактористу. І ЗСУ. І ЗСУ, розуміло. Зараз ми з вами у цеху. Ми у переробчому цеху. Це наш другий етап переробки. Перший у нас миття, калібрування та фасування на торгівельні мережі. Безпосередньо це виробництво займається очищенням продукту та вакуумуванням. Це у нас хоріка, кулінарії, переробчі заводи. Ми це виробництво вдосконалюємо вже третій рік. Тобто ми колись починали чистити картоплю там з 30 тонн у рік, то зараз дійшли до війни до 1500 тонн однієї тільки чищеної картоплі. Це виробництво одної з самих великих по Україні на сьогоднішній день. Навіть те, що ми зараз маємо. Президентом нашої компанії було заплановано розширення виробництва. І ви бачили, ми вже побудували фундаменти і планували виробництво цього цеху звеличити в 10 разів. Костянтин, звідки з'явилися ці оригінальні назви брендів? Коли зібралися засновники цього підприємства, вони поміркували, чим займатися, і вирішили займатися спочатку з переробки моркви. І тому виникло питання, а як себе на ринку показати? Ну, моркви та багато, вона морква дай мокро. Тому зробили продукт, маленькі снеки, і назвали їх «Вовка-морковка». Потім потужно розвивалися, щось додавали моркву, картоплю, цибулю і трансформувалися в холдинг Green Guild Group – «Зелена гільдія». Гільдія – це об'єднання людей, які думають однаково, планують щось однаково. І ця гільдія спланувала, народила таку родину, борщову родину. Це матуся-патуся картопля. Хто їх придумав це? Власники Сергій Борисович та я, Костянтин. Матуся-падуся – це мати в родині, Буякович – це тата, пані Цибулька – це і Вовка-морковка – це їх діти. Тому ми імплантували, зв'язали гільдію як комерційну складову нашого об'єднання і родину. І родину. Тобто це безпосередньо родинний бізнес. І борщ. І борщ. Ну куди ж без борща? Куди ж без борща? Крутий символізм. Якщо загалом оцінити збитки в готовій продукції, там, в сировині, в техніці? Зараз це рахується все, але це більше, ніж 15 мільйонів доларів. Щоб усе реанімувати, відбудувати, є у вас якесь уявлення, скільки треба часу, грошей? Чи взагалі ви думаєте по-іншому якось будувати зараз компанію, хоча б якось мінімально? Чи зараз, доки війна, взагалі щось планувати дуже складно? Ну, дивіться, ми оптимісти. І перше ми виходимо в поле на початку квітня і садимо картоплю, моркву і цибулю. 400-500 гектарів. Це все буде залежати від зрошення, і ми посадимо цю продукцію, яку є, де положити сховище у нас там є. Бракує контейнерів, будемо шукати, брати в оренду. Ну, немає ресурсів на те, щоб їх зараз закупити, вони не дешеві. Вони дешеві, їх роблять в Польщі, роблять в Україні, вони десь вартують там, $150 один контейнер. А їх треба 6 тисяч контейнерів, то це біля мільйона доларів тільки на контейнера. У цій будівлі зруйнованій, тут десь 4 тисячі квадратних метрів. Самі рахуйте скільки.
На робочий капітал ми потеряли десь до 5 мільйонів доларів робочого капіталу. Теж його треба напрацьовувати. Наші юристи працюють. Ми зробили зйомку Witness Atrocities, і якби все задокументували, і заведені там уголовні справи нашими прокурорами. Буде це через рік, чи це буде через 100 років, ніхто не знає, коли ці кошти повернуть. У нас один шлях – працювати і відновлювати. Ми намагалися побудувати дуже сучасний перший завод по очищеній картоплі в Україні. І дякуючи Європейському банку реконструкції і розвитку, ми дуже суттєво продвинулися в цьому проєкті. Він готовий, і навіть ми успіли зробити фундаменти ще на 12 тисяч квадратних метрів. Тобто зараз, станом на лютий 2023 року, на місці фундаменту вже повинна бути будівля нового заводу, першого в Україні. А таких заводів в Європі 154. От рахуйте, надо він чи не надо? Звісно, надо. Надо. І наші військові переходять на стандарти НАТО, їм потрібно поставляти не грязну картоплю, а почищену і готову продукцію. Да, для розуміння глядачів, там Сергій Борисович показував презентацію, всі найбільші торгові мережі, скрізь ви були присутні, по деяких позиціях ви дуже велику долю на ринку займали. Це для розуміння масштабів компанії. Будемо відновлювати. Як Сергій Борисович згадав, у вас біля 15 мільйонів доларів – це загальних втрат. І правильно розумію, що зараз для відновлення підприємства, для хоча б на мінімальних якихось потужностях його запустити, вам потрібні кошти. З нашого комплексу залишилась неушкоджена переробча лінія. Немає великих потужностей посадити, посіяти. Маємо проблему з ремонтами, по фінансуванню ремонтів техніки сільськогосподарської. Це трактори, комбайни, зрошувальні установки. На ремонт цього обладнання нам потрібно біля 500-600 тисяч доларів США тільки відновити. Це ми шукаємо фінансування для програми вирощування. Тобто на обігові кошти земля є, переробка є. Бажання є, досвід є, не вистачає срібла. Тому ми зараз ведемо переговори із банками, так як ми знаходимося безпосередньо недалеко від кордону з Білорусією, то ми маємо якусь планку ризиків, і банки це враховують і не відказують нам, але ж розтягують цей процес прийняття чи рішення, а на часі через півтора місяця потрібно вже 2 місяці заходити в поле і сіяти, не втратити вологу в ґрунті, бо ми це все розуміємо. Тому ми шукаємо донорів для ремонту нашої техніки, ми запустили ці процеси з допомогою Continental Farms, з допомогою наших партнерів, які нам постачали обладнання по переробці з Голландії, з Германії. Також ми публікували прохання через соціальні мережі на нашій сторінці в Фейсбуці «Вовка Марковка», публікували і надали, куди і що можна звернутися для нашої допомоги. Тобто через наші асоціації, ми в асоціації підприємців України, аграрних підприємств, ми в асоціації, в конгресі фермерів, ми в Українській асоціації картоплярів, тобто ці всі асоціації ми подалися і шукаємо якусь фідбек. Принагідно звертаємося до наших глядачів, що компанія абсолютно відкрита до будь-яких форматів, там і знов таки, як не зараз час для такої, для цехової солідарності, для підтримки. Ви відкриті ж і як для якихось колаборацій, і просто для прямої допомоги. Тому бажаю вам якнайшвидшого відновлення. Дякую. Костянтин, дякую вам. Дякую.